Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі щоденна інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Україна активно шукає власне геополітичне лице на європейському континенті. Яке програмне забезпечення оберуть для навчання українські вузи? Нацбанк України випускає пам'ятні монети. Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути у нашій програмі. Як віднайти на сьомому році незалежності власне геополітичне рішення на нестабільних просторах Східної Європи? На це однозначної відповіді бути не може. Тому серйозні зовнішньополітичні ініціативи української дипломатії слугують важливим фактором побудови нової системи безпеки України. Україна активно шукає власне геополітичне лице на європейському континенті. Не дивно, що у Міністерстві закордонних справ регулярно рапортують про нові зовнішньополітичні ініціативи України. Так, у середині жовтня у Страсбурзі було підписано спільне комюніке чотирьох пострадянських держав – Грузії, Азербайджану, Молдови та України. Вони висловили бажання спільно робити оцінку загроз і ризиків для регіональної безпеки, спільно будувати роботу у Раді Європи, у структурах та програмах НАТО. Вже 24 листопада було втілено основні положення цього комюніке на зустрічі у Баку представників Міністерств закордонних справ цих держав. Серед пріоритетних завдань взаємодії – альтернативний пошук енергоносіїв, побудова нових комунікаційних систем, національна безпека. Отже, на міжнародному обрії з'являється нове стратегічне партнерство чотирьох пострадянських країн, три з яких належать до Причорноморського регіону. Представники ТАРС справедливо поцікавились ставленням цих держав до вже існуючої структури економічного та військового співробітництва – СНД і отримали вистраждану відповідь. Досвід співпраці 12 держав, об'єднаних в СНД, переконує у нездатності до гнучкої взаємодії різних за геополітичними та історичними інтересами країн. На перший план виступає так звана геометрія, як це кажуть зараз, політична геометрія. Двоє, троє, четверо держав можуть мати спільні інтереси, якщо вони більш-менш близькі географічно, історично пов'язані між собою, і звідси випливає часто і спільність в економічних інтересах. Коли ж заходить мова і про спільність інтересів у питаннях безпеки, то реалізація ідеї малих європейських союзів стає важливим фактором миру на всьому континенті. Скандинавський союз, союз країн Бенілюксу, Прибалтийська спілка – все це перевірена геометрія Європи. Ну а ефективність роботи нового союзу чотирьох – справа часу і вправності молодих дипломатів. А поки що, як кажуть, вибачте за тимчасові незручності. –